безготівкова оплата проїзду в маршрутках. До обладнаних валідаторами трамваїв, тролейбусів та автобусів вже з 1 червня доєднаються приватні перевізники. Їхній перехід на електронний квиток був однією з основних вимог для підвищення вартості проїзду в маршрутках. Підключення валідаторів відбуватиметься поетапно. Від вівторка їх в тестовому режимі запустять на 3 маршрутах. Це 1А, 2А і 14А. Вони знаходяться на площі Перемоги, їх початок, і тому будемо орієнтуватися саме від їх локацій, де вони здійснюють перевезення, і таким чином приєднувати щодня нові маршрути. Хочу зауважити, що ми додаємо додатковий інструмент оплати карти, саме муніципальну карту вінничанина, саме електронним гаманцем. Банківськими технологіями та NFC можливо буде оплатити трішки пізніше, коли ми протестуємо саме основну систему. Оплата QR-кодом і SMS-повідомлення в маршрутках не передбачається. Поки що залишиться і розрахунок готівкою. В карт-сервісі запевняють, до кінця червня валідатори запрацюють у всіх маршрутних таксі міста. А під час тестового періоду закликають вінничан повідомляти про будь-які проблеми з безготівковою оплатою проїзду. Просимо звертатися на гарячу лінію 0800 330 155, чат-бог технічної підтримки у Телеграмі, також можна туди писати, і, звичайно, приходити на Соборну 36. Також у нас є ресурси на Фейсбуці, є електронна пошта, є t.vn.ua на Gmail, тому всі канали доступні, можна звертатися завжди і в вихідні, і в робочі дні. Плюс один в інлайн. У Вінниці тестують новий тролейбус із автономним ходом. Маючи повний салон пасажирів, машина здатна долати без під'єднання до контактної мережі кількадесят кілометрів. Перед тим, як випустити його на лінію, прискіпливо перевіряють готовність. І зараз вже 2 тролейбуса закінчена зборка. Один зараз буде виїжджати на лінію вже випробовування. Інший завершується підготовчі роботи, і сьогодні приїжджають пускачі, як ми їх називаємо, які перевіряють роботу наших спеціалістів і будуть давати добро для того, щоб виїжджати на лінію. Надійність, комфортність та безпечність – так характеризують вінницькі вінлайни. Кожна машина – це ювелірна робота, адже збирається майже вручну на перевіреному часом обладнанні. На даний час, я вважаю, це саме найкраще. Він виходить більш сучасніший, дуже вдобний. По-перше, сам комфорт в кабіні, які умови створені для водія, що дуже комфортно їздити на цій машині, дуже вдобно. Салон, компоновка салону, сама кабіна, все для того, щоб водій робив себе спокійно. У кабіні водія все автоматизовано. Крім того, є підігрів дзеркал, зручне сидіння, легке кермо та менший радіус для розвороту. Потурбувалися транспортники і про салон. У ньому спеціально обладнані місця для незрячих і людей з інвалідністю. Тут багато форточок, вентиляція, криші. Деякі моделі навіть є з кондиціонерами. Є підзарядка для телефонів, для зручності. Вінлайни економлять до 40% електроенергії порівняно зі старішими моделями. Цьогоріч це перший тролейбус, зібраний транспортною компанією. А у планах – випустити 7 таких машин. Фотокамери зі звичайної сірникової коробки, протигазу або ж бляшаної банки. Їх виготовляє вінничанин Олексій Кіпкало. Аби їх змайструвати, витрачає від 30 хвилин до 10 годин. Тут усе залежить від матеріалу та складності механізму. Самая простая камера, которую может сделать каждый, это камера из жестяной банки. Банка из-под колы, неважно. Самая простая конструкция, делается камера очень быстро. Такі фотокамери мають назву «пінхол». Їх можна зробити з будь-якого світлонепроникного предмета з отвором. Пінхол так і називається. От слово «пінхол» – булавочне отверстие. Тобто це маленька дырочка, через яку світ попадає в середину і проєцирує зображення на світочувствительному матеріалі. Вперше Олексій почув про пінхол фотографію у школі. Учитель фізики розповідав про камеру «обскура». Люди через камеру обскура пришли к фотокамере. И Леонардо да Винчи написал несколько трудов о камере обскура. То есть это вот зарождение фотографии. Наразі в колекції хлопця 15 апаратів, виготовлених власноруч з речей, які аж ніяк не асоціюються з фотомистецтвом.